Друзі, ми зустрілися з Юрієм Миколаєвичем Прімою. Він був на сесії і проводились там слухання стосовно плану розвитку Заводської міської, як вона називається, Заводської міської ОТГ чи Заводської ОТГ, поправте мене, можливо, в коментарях. Я почув випадково, що там були, наскільки я зрозумів, виділені кошти на виготовлення документації тієї церкви, яку ми вже, в принципі, виготовили. І тепер питання, що можна зробити, я не знаю, які плани дії? Я думаю, варто сходити поговорити з міським головою. Дійсно, на сесії прозвучали в планах на 21-23 роки виготовлення документації, яка надасть Свято-Миколаївській церкві села Нижня Будаківка статусу пам'ятки архітектури місцевого значення. Ми спільно з вами розпочали вже цю роботу. Це відбулося тоді, коли громада села Нижня Будаківка вирішила відновити храм в своєму селі, а також вони вирішили на зборах перейти у Православну Церкву України. Ну, у нас є відео, не поленіться, подивіться, правильно? Тоді громада дала нам доручення. На той час Заводської ОТГ не існувало ще. Будаквянська сільська рада. Ми звернулися до тодішнього сільського голови Болотного Олександра Володимировича, який нам дуже багато допоміг. Це ж скажи просто кошти на що? Кошти на документацію. Це на виготовлення документації, щоб надати Свято-Миколаївській церкві статусу пам'ятки архітектури. Це ніяким чином не відноситься до питань релігії, віри, ну, це патріархатів. Понятно. Це чисто документація. На приміщення, на пам'ятку архітектури. Церква дійсно дерев'яна, стара, архітектура просто чудова, вона заслуговує на пам'ятку. Документація виготовлена. На даний час все це знаходиться на розгляді спеціальної комісії в обласній раді. Ну, я чого запитую Юрія Миколаєвича? Це я теж знаю деякі моменти. Того, що питанням протоколів, статуту церковних, тобто все, що стосується релігії, і все, що стосується переходу із Української Православної Церкви в ПЦУ, реєстрація цього переходу, займався особисто я, ну, з Юрієм Миколаєвичем займався, ну, більше я займався. А питанням з архітектурної пам'ятки займався Юрій Миколаєвич. І теж ж у нас вийшла така ситуація, що я трошки більше одне знаю, він інше знає. Того тепер знатимете і ви, Юрій Миколаєвич. А що ж далі? Чому саме тоді ми вирішили і домовилися із організацією-розробником? Ну і оскільки ми приватні особи, звісно, що ми домовилися за готів. Ми не могли інакше, оскільки релігійна громада сама іще не зареєстрована, і зараз ми, знаєш, працюємо по документах, ми вже на завершальній стадії, як то кажуть, я думаю, що вже найближчим часом все це буде реєстровано. Але на той момент релігійної громади як такої не було, не було з ким заключати договір фізично. Міська рада Заводського, молодці, заклали кошти на виробництво цих документів, які ми вже зробили. Тепер які наші кроки? Тобто ми продамо їм? Продамо. Утром деньги, днем соль. Днем деньги, вечер соль. Це як по Ільфу і Петру. Ну, не думаю, що продамо, але я спеціально прийшов на сесію з цим питанням. Закладають вони кошти на розробку цієї ж документації. Все добре. І от я досидів до кінця сесії, я хотів поговорити з депутатами стосовно цього. Ну, на твій погляд, депутатів оставимо, розумію, що у них там в кожного свої сім'ї, свині, корови, понятно. Але за те, що нам робити, як ти думаєш? Ну, ти ж знаєш, що ми вже більшу частину коштів ми знайшли. Ну, так. Да. Це і наші з тобою кошти немалі. Я вже не буду, як то скажуть, рекламуєте, озвучувати. Але ж ні, самопіар, це так і треба, заяви. Але озвучую, щоб знали, що до цієї справи долучається пан Григорій Шамрицький, який не є мешканцем нашої ОТГ. Ну, по факту йому це питання, ну, можна сказати,
ні з якого боку. Ну, людина на одному з інтерв'ю пообіцяв, мені він виконує. Але чоловік так, дотримується своєї обіцянки, і він нам на цю справу перераховує не мало, не багато, а 5 тисяч гривень. Це суттєво. До справи також долучилися депутат міської ради наш Юрій Анатолійович Трубніков, який виділив 1000 гривень. До справи також долучився Віталій Карножицький, виділив 1000 гривень. Нам допомагають лохвицькі хлопці-свободівці, вони також виділили кошти, поки що 3000 гривень. І в загальному нам зараз не вистачає, щоб повністю розрахуватися, нам не вистачає суми 10 тисяч гривень. Ну, така сума, я думаю, що вона вже закладена в бюджеті, правильно, міської ради? Ти знаєш, ми з тобою трошки займалися цим питанням. Дай Боже, я буду дуже радий, коли зроблять вони світло, але справа дуже-дуже непроста. Підключити світло офіційно, це буде коштувати шалених грошей, тому що, окрім підключення по пожежній безпеці, необхідно все це приміщення покриті тією речовиною, яка вогнетривка. Секретар ради сказала, у нас уже все заплановано. Есть ли у вас план, мистер Фікс? Есть ли у меня план? Есть ли у меня план? Вона не пояснила, що заплановано. Ну, вона, так, вона зайняті були. Не пояснила. Може, це в особистому прийомі варто, це, як ти думаєш? Я думаю, що варто сходити до міського голови, пояснити ситуацію, адже це дасть можливість зекономити кошти самій міській раді. Ну, в першу чергу громаді. Самі, так, це громадські кошти, і тут буде велика економія, я вважаю. Думаю, що нам варто сходити до міського голови, пояснити ситуацію, і чому б нам не запропонувати тому самому міському голові, заступнику там чи секретарю, можливо, залучити до цього депутатів, скинуться власними коштами. Не такі це великі кошти, враховуючи особливо, я розумію, не всі депутати-підприємці, не всі зможуть допомогти. Але ж по факту, давайте візьмемо так, наш міський голова далеко не сама бідна людина на території нашої ОТГ. Ну, будемо казати так, благодійність наше все, будемо надіятися на краще того. Я кажу, ти люби мене, вперше як в останній.